Вітаю. Києві 20. В ефірі подробиці про головні події цього дня розкажуть мої колеги у студії Наталя Білашева. Півмільярда як аргумент. У США суд оштрафував КНДР за смерть американця. Як це може вплинути на переговори між країнами? Загублені у снігах. На Львівщині ціле село живе без хліба, транспорту і меддопомоги. Коли повернеться цивілізація? Без надії на автодор. Водії взялися ремонтувати трасу національного значення на Миколаївщині. Чи є успіхи? Дочекатися Брекзиту. Чому розрив Британії з ЄС може стати вигідним для заробітчан з України? Один український військовий поранений сьогодні на Донбасі. Бойовики били по наших позиціях тричі. У районі Попасної застосовували заборонену зброю. Бійці об'єднаних сил припиняли ворожі обстріли, відкриваючи вогонь у відповідь. Більше про ситуацію на передовій знає Ігор Левинок. 82-ми, буквально це було 2 години дня, прилетіло. Наверно, штук 6 прилетіло. В околиці Донецька позиція армійців неподалік литовища. Військові одразу застерігають, війна тут не припиняється. Куля або ж міна може прилетіти будь-якої миті. Тиша оманлива, її що кілька хвилин порушують звуки пострілів та вибухів. А це ГП, а що? Це ЗУшка. А де? Ну, район Пєсок працює. Хлопці кажуть, хочеш жити, будь ближче до землі. Позиційне протистояння – це коли кожен метр окопів з цього та іншого боку пристріляний. Будь-який необережний рух може призвести до непоправного. В основному працює калібр 14,5 і більше всього, що з танком і з оптикою, що нам ми ще такої не бачили. Тому що в темноту, блін. При сильних вітрах там і так метко бить, там реально сидить якийсь чувак, з яким учений шуткувати. Колоди в бліндажах посічені кулями, але й наші бійці налаштовані теж не на жарти. Багато солдатів мають досвід запеклих боїв 14-го та 15-го років. У нас всі хлопці вже з чималим бойовим досвідом, то ми дамо відпор дуже швидко. З дозволу вищестоящого керівництва ми тоді відповідаємо достойно. І все, тоді все прекращається, все затихає. І добу тишина, і дві. А ще хлопці розповідають, війна зараз йде з поправкою на погодні умови. Наразі це розмиті дороги і обмежена видимість. В обичну таку погоду ДРГ може працювати, тому що тумани і сніги, і при таких, тобто, глаза тяжело видивитися. Погода бажає кращого, на дворі нульова температура, мокрий дощ зі снігом, тому земля в окопах перетворилася на суцільне місиво. І ось в таких умовах нашим солдатам доводиться воювати і, власне, жити. Солдати жартують, тут не курорт, в окопах по коліно багнюки, у бліндажах сирість, житлову площу доводиться ділити з гризунами. Ну, криси, миші працюють. Понаривали собі ходу, там де тепло, почали топити, почало підтікати. Та хлопці не нарікають. Тим більше, що серед бійців тут є жінки, які не розкисають, ба навіть подають приклад витримки. Та нормально, сирість приберемо, болото теж. А так все добре, буржуйки є, нормально. З Донецької області Ігор Левинок, Вадим Ривун, Руслан Терентьєв. Подробиці телеканал «Інтер». Бойовики обстрілюють Донецьк для дискредитації підрозділів об'єднаних сил. Про це заявляють українські представники спільного центру з контролю та координації. За даними звіту ОБСЄ, у неділю 23 грудня місія зафіксувала свіжі пошкодження 4 цивільних будинків. Усі від влучання снарядів калібру 23 та 30 міліметрів. Українські представники центру наголосили, що ані відстань, ані технічні характеристики такого озброєння не дозволили б нашим підрозділам обстріляти ці житлові будинки. А взагалі ситуація свідчить про те, що противник навіть не намагається дотримуватися мінських домовленостей, а ескалація конфлікту ворогам лише на руку. Тож, як досягти миру і чи всі кроки здійснено для припинення бойових дій на Донбасі? Ось що із цього приводу думає народний депутат, засновник опозиційної платформи «За життя» Юрій Бойко. Я вважаю, що діючий режим нічого не зробив для досягнення миру. Немає чіткого плану, немає навіть бажання компромісу, а від цього неможливо досягти миру політичним шляхом. Єдина політична сила, яка має чіткий і зрозумілий для суспільства план, як завершити війну,
Це опозиційна платформа «За життя». Ми пропонуємо і будемо після зміни влади проводити прямі переговори з конфліктуючими сторонами під надійним посередництвом для виконання досягнутих домовленостей. І вважаємо, що іншого шляху немає. І потрібен чесний, відкритий діалог з суспільством. 70% наших громадян хочуть завершення війни, хочуть миру. І ми повинні відповісти на це бажання. Я вважаю, що в нас це станеться. Українські моряки надалі перебуватимуть у московському СІЗО. Таке рішення виніс так званий Верховний суд Криму. Там відхилили апеляцію на арешт 5 українських військовополонених. Усі вони залишаться у СІЗО до 24 січня наступного року. Завтра в суді розглядатимуть скаргу на арешт іще 5 моряків. Нагадаю, 24 українських моряки потрапили у полон наприкінці листопада у Керченській протоці. У Чорному морі має бути більше кораблів НАТО. Про це в ефірі одного із українських телеканалів заявив екс-міністр оборони Великої Британії Майкл Феллон. За його словами, хоч Україна і не є членом НАТО, організація має допомагати їй як своєму сусідові. Минулого тижня до Одеси прибуло британське військове судно, і Феллон вважає, що такі дії мають бути регулярними, а військово-морська діяльність Альянсу в Україні активнішою. Адже подовження санкцій проти Росії – замалий крок, аби завадити агресії. Натомість сьогодні Росія розширила санкційний список проти України. До наявного переліку додалися 7 компаній та 245 осіб. Серед них громадські діячі, бізнесмени та політики. Є там і народні депутати від опозиційного блоку. Зокрема, санкції застосували проти тих парламентарів, яких колишні однопартійці звинувачували у співпраці з адміністрацією президента Порошенко. Як припускають українські ЗМІ, саме через тісні контакти з владою на нардепів і долучили до санкційного списку. Десятки вбитих та поранених у столиці Афганістану невідомі атакували Міністерство громадських робіт, де у той момент перебували більше 300 людей. Ліквідувати нападників вдалося лише через 5 годин. Чи взяли на себе відповідальність терористичні угруповання? Про це у матеріалі Єлізавети Журавель. Потрощені вікна, сліди від куль на стінах, десятки поранених. У столиці Афганістану група озброєних бойовиків напала на Міністерство громадських робіт, переповнене людьми. Спочатку влаштували 3 вибухи поблизу будівлі, нашпигували 2 припарковані автомобілі вибухівкою, а коли пролунав вибух, вдерлися всередину. У коридорах стріляли в усіх, хто потрапляв на очі. Я йшов дорогою, яка пролягає вздовж урядової будівлі, аж раптом пролунав потужний вибух. Він був настільки сильний, що мене збило з ніг. І я зрозумів, що маю тікати з небезпечного місця. Внаслідок стрілянини загинуло 43 людини, більше 10 поранені. До прибуття загону спеціального призначення заблоковані всередині працівники протягом 5 годин ховалися під столами. Ті, які не встигли заховатися, просто стрибали з вікон. Загалом бойовики тримали у заручниках більше 300 людей. Нападники зробили діру в стіні за допомогою вибухівки і вдерлися у міністерство. Я вважаю, їх метою був відділ, пов'язаний із фінансами та закупівлями, тому що саме цей відділ вони і вирішили підпалити. Коли я зрозумів, що мене можуть вбити, я просто стрибнув з 4-го поверху, щоб врятуватися. Після тривалої перестрілки правоохоронцям вдалося ліквідувати 3 терористів. Ще один загинув під час серії вибухів. Усіх постраждалих вже госпіталізували. Їхньому життю нічого не загрожує. А поки будівля міністерства оточена десятками правоохоронців, влада тим часом посилила охорону не лише на місці інциденту, а ще й на кордонах. Який мотив був у нападників, з'ясовуватимуть слідчі. Відповідальність за скоєне поки не взяла на себе жодна з терористичних організацій. Загалом в Афганістані лише за цей рік ісламістські групування «Талібан» та «Аль-Каїда» влаштували щонайменше 10 терактів. Влада лише розводить руками, мовляв, контролювати таку кількість екстремістів не вистачає коштів та засобів, а тому й забезпечити повний захист громадян поки що неможливо. Єлизавета Журавель, подробиці, телеканал Інтер.
До 429 зросла кількість жертв цунамі на індонезійських островах Ява і Суматра. І ще 154 людини зникли безвісти. Травмовані понад 1400 людей. У департаменті консульської служби МЗС України заявили, що попередньо наших співвітчизників серед постраждалих немає. Я нагадаю, велетенська хвиля, що виникла через виверження вулкана Кракатау, накрила західне узбережжя Яви та південне Суматри в ніч проти неділі. До пошуків потерпілих залучили сотні військових. Разом із добровольцями вони обстежують пляжі у постраждалих регіонах. У тимчасових прихистках перебувають близько 700 людей. Багато туристів перебували на відпочинку у цій місцевості, коли вдарило цунамі. Попередження про цунамі не було, оскільки Індонезія навіть не має спеціальної системи, яка б реагувала на підводні поштовхи чи виверження вулканів. Тому все сталося раптово. У людей не було жодного шансу евакуюватися. Ми зазвичай святкуємо Різдво із радістю та багатьма розвагами. Але цього року через цунамі ми можемо просто скромно молитися і не відзначати Різдво так пишно. Жінка і дитина, яких у вихідні збила карета швидкої у Львові, вже вдома. Їхньому життю нічого не загрожує. Тим часом медиків та водія відсторонили від роботи. Деталі цього інциденту розкажуть наші кореспонденти. Сьогодні трирічна Злата вдома бавиться та охоче показує свої іграшки. Вона ж може плавати. Давай приховатись разом. Три дні тому дівчинка разом із мамою опинилася під колесами швидкої. Про це стало відомо тільки після того, як відео з камер спостереження потрапило в інтернет. На цих кадрах машина швидкої по тротуару заднім ходом рухається в бік жінки та дитини. Збиває їх, але не зупиняється і продовжує рух. В паніці жінка підбігає до водія швидкої. Кричала, що дитина зупиніться, дитина під машиною. Вони зупинились, я хотіла вже витягувати дитину, а вони почали, машини просто почали рухатись вперед. Я знову почала кричати. Витягнула дитину з-під машини, медики вийшли. Я оглянула ручки, ножки, чи все рухається. Та після того, що скоїли, відвести маму з дитиною до лікарні, медики відмовилися. Мовляв, поспішали на виклик. Єдине запропонували, аби Злату оглянули на станції швидкої допомоги. Жінка відмовилася і сама поїхала до лікарні. Діагноз при поступленні був закрита черепно-мозкова травма. На наступний день дитинку оглянували наші нейрохірурги за відділенням. Діагноз нейрохірургічної патології було знято. Діагноз забій м'яких тканин голови і поперекової ділянки. Бригади медиків та водія на роботі сьогодні немає. На час службового розслідування їх відсторонили. Чи винен водій у тому, що наїхав на жінку з дитиною, коментувати не беруться. Інцидент був. Зараз ведеться розслідування. Будуть братися пояснення, оцінюватися всі факти. Ольга Великач уже звернулася із заявою в поліцію. Нині там вирішують, чи відкривати кримінальне провадження. Галина Якошко, Христина Гашенко, Юрій Голубінка. Подробиці телеканал Інтер Львів. Втомилися чекати. На Миколаївщині перевізники взялися власними силами ремонтувати трасу. Як люди дійшли до ідеї збирати гроші, з'ясовували мої колеги. Траса H14, ділянка Восіяцьке-Миколаїв. Водіям сюди без запаски краще навіть не їхати. Нерви здали у перевізників кількох областей – Кіровоградської, Миколаївської та Херсонської. У соціальних мережах оголосили про збір коштів. Вирішили, якимсь чином допомогти цьому напрямку, спасти наші машини, наші нерви, наші гроші, наші кармани, для того, щоб засипати самі великі ями, хоч якимсь чином, щоб ці машини переїжджали, перепригували ці ями. Це стало великим страхіттям і нашою щоденною проблемою. До акції долучилися перевізники, підприємці, водії, які вимушені їздити цим напрямком. Уже зібрали понад 600 тисяч гривень. Закупили щебінь і тепер самотужки засипають метрові ями. Це наша артерія життя, яку тут, я думаю, не одне покоління їздять на цей Миколаїв, на юг. Всі машини, всі області, починаючи від Кіровограда, якщо взяти ближайшу область, і закінчує Сумами, мабуть. Є люди небайдужі, які з Харкова взагалі сюди не їздять, ну, виділяють кошти, хто скільки може. Домовилися в Софіївському кар'єрі за щебінь, пішов на
на зустріч власник кар'єру на даний момент зробив дуже актуальну ціну. Водії допомагають чим можуть, хто грошима, хто транспортом. Засипають дорогу, я ж говорю, собирали гроші. Ну як, ми здавали гроші для того, щоб улучшити процес цей, щоб було, можна було їздити. Вже ж невиносимо їздити. Вже такі дороги, що я ж говорю, страшне діло. Вже і машини на бок переворачували, прицепи, я ж говорю. А толку ж ніякого, движення ніякого немає. Обіцяють людям, обіцяють, я ж нічого. За зібрані кошти планують засипати щебенем 20 кілометрів найбільш розбитої дороги України. А от у службі автомобільних доріг Миколаївської області вважають, що зусилля людей марні. Мовляв, фури швидко виб'ють щебінь. Що ж до капітального ремонту ділянки між Востіяцьке та Водяно-Лорине, то цим займаються. Тендер вже проведений, переможці визначені. Техніку ж виведуть, коли буде сприятлива погода. Артем Антоненко, Олена Бринза, Володимир Кувакін. Подробиці телеканал Інтер, Миколаївська область. Через негоду у столиці масово скасовують та затримують авіарейси. Так сьогодні пасажири не змогли вилетіти до Польщі, Єгипту та Туреччини. Туреччини з аеропорту Київ. Літаки відправляють із кількагодинним запізненням. Найкраща ситуація в Борисполі. Погана погода стала причиною 10-годинної затримки рейсу до Хургади. У зоні прильотів на митному контролі утворилися черги. Через вимушені зміни у графіку летовище приймало по кілька бортів майже одночасно. В Україні борються із наслідками циклону, який накрив мало не всю територію країни напередодні. У більшості регіонів налипання мокрого снігу, хуртовини, сильні пориви вітру, ожеледиця. У 8 областях знеструмлено населені пункти. Найбільше таких на Дніпропетровщині та Кіровоградщині. У Харкові випало вже 20 сантиметрів снігу. На дорогах перемети сягають подекуди метра. Зранку на деяких маршрутах зупинилися тролейбуси і трамваї. Більше 3 годин провели у сніжному полоні 1,5 десятка пасажирів 3 рейсових мікроавтобусів, які застрягли на трасі поблизу села Скосогорівка. О півдні їх витягли трактором. Большая проблема по дорогам государственного местного значения – это водители фур, которые едут на лысой резине. Вот. Есть как бы ряд вопросов, но работаем над этим, вытягиваем, подсыпаем, обеспечиваем проезд. У 6 районах области знеструмлені котельні, лікарні, школи. Отключены котельные общим количеством 45 штук. Это Балаклеевский район, Барвенковский, Волчанский, Змеевской, Лазовской и Купинский. На этих контейнерах находится жилых домов 201, больниц 5, школ 37 и 9 садиков. Затримуються рейси в аеропорту. За даними синоптиків, снігопад припиниться вночі, а завтра чекають зниження температури до мінус 9. Через негоду Черкаська область на порозі 3-го рівня небезпеки. Зночі тут не припиняється заметіль та штормовий вітер. Від ранку у переметах застрягли сотні машин, знеструмлені десятки населених пунктів, скасовані більшість міжміських пасажирських рейсів. Віктор ледве зміг доїхати до Черкас з Умані. Як тепер повертатиметься додому, навіть не уявляє. Машини стоять по обочинах, і ніхто нічого не робить, ніхто нічого не чистить. От і все. І це починається приблизно від міста Звенигородка десь. Розумієте, що немає, дорожніх служб немає, в'їхати нереально. І тим більше, що везеш людей. Через замети рух на трасах поліція перевела на ручне керування. На найпроблемніших ділянках чергує важка техніка ДСНС. Подекуди висота снігового покрову сягає 30 сантиметрів і заметіль не припиняється. Для водіїв, які застрягли у переметах, рятувальники розгорнули мобільні пункти обігріву. Ну, у нас вся техніка, яка у нас є, вся резервна техніка важкої прохідності, вона вся залучена для цих робіт зараз. Також ми там залучаємо зараз військовиків, допомогу нам. У самих Черкасах ситуація не краща. Комунальники вивели на вулиці всю наявну техніку, але встигають прибирати лише основні магістралі. Микола за кермом трактора з 2-ї години ночі. Каже, такого снігопаду вже давно не бачив. Ми ще навіть і оборот не робимо, виходить. Тобто маршрут не доходимо, вже їдемо по тому, там вже насипало сніг. За прогнозами синоптиків, до вечора заметіль та рвучкий вітер послабшують. Однак від завтра знову сніжитиме. Засипає снігом і Сумщину. У північних районах області півметрові замети. Комунальний транспорт курсує за зміненим графіком. На основних виїздах з міста вже добу працює понад 100 одиниць снігоочисної техніки. Автобусне сполучення з віддаленими селами частково заблоковане. Синоптики тим часом попереджають, що снігопад триватиме ще як мінімум 2 дні.
Через ожеледицю сьогодні затори і на Прикарпатті. Біля села Олешів довжелезні черги. Автомобілі стоять по кілька годин. Через слизьку дорогу машини не можуть виїхати на підйом. Хоча автодор відзвітував ще зранку. Проїзд дорогами державного значення повністю забезпечений. У Кропивницькому та Кіровоградській області через негоду оголошено третій рівень небезпеки. Дороги від снігу чистять більше 130 спецмашин. Проте рух на кількох ділянках трас заблокований. Через вітер та налипання снігу без світла в області 91 населений пункт. Працюють майже 40 аварійних бригад. Світлана Шекера, Станіслав Кухарчук, Олена Бринза, Жанна Дучак, Олександр Яновський, Павло Тимошенко, Володимир Кувакін, Зиновій Автанас. Подробиці телеканал Інтер. Відрізані від цивілізації за будь-якої погоди. У селі Вирини, що на Львівщині, немає ані продуктового магазину, ані школи, ані лікарні. Маршрутки туди теж не їздять. Тому за хлібом людям доводиться йти пішки щонайменше 5 кілометрів. Про виживання у забутому селі розкажуть наші кореспонденти. Село Вирини на Львівщині підпорядковане двом райадміністраціям – Жовківській та Кам'янко-Бузькій. Із Кам'янки-Бузької ходить автобус-школярик та маршрутка. А ось жителям іншого району дістатися до Жовкви чи сільради нічим. Маршрутки тут не бачили вже 16 років. У Виринах немає продуктового магазину. Щоб купити хліб, людям треба пішки дійти до найближчого села Туренка. А це 5 кілометрів. Особливо, скажуться, пенсіонери. Щось купити в магазині чи щось, просить, щоб хтось завіз або щоб діти привезли, бо інакше не проживеш тут. Немає ані аптеки, ані медсестри. До лікаря люди їдуть у район. На маршрутку можуть сісти тільки у сусідньому селі. От сьогодні я гіпертонік, район Жовкви. Я наняв колегу, заплатив 150 гривень за бензину, він мене відвіз плюс ліки. І так у нас постійно. На швидку у селі можна не розраховувати. Кажуть, на допомогу треба чекати більше години. Нам мала укропом облилася, ну то ми чоловік на роботі. Я дзвоню до чоловіка, чоловік поки приїхав, поки малу стою, бо на швидку ми навіть не розраховували. До сусіднього села Туренка люди переважно дістаються велосипедом. Свого двохколісного листоноша Галина Білецька залишила вдома. Їздити зимою заборонено технікою безпеки. За пресою та пенсією тричі на тиждень жінка ходить польовою дорогою. До поштового відділення та Боянецької сільради 8 кілометрів. Там по дорозі є пенсіонери, йду гріюся, мене відогрівають, дають чай. Ну, а як ви думали? І там всі одинокі пенсіонери. Галю купи олії, Галю принеси, Галю ще ліки навіть передають мені. Сільський голова Виринів каже, не один десяток звернень написав чиновникам. Навіть порахував, маршрутка через село буде прибутковим бізнесом. Якщо навіть відкрити маршрут Кам'янка-Бузька-Жовква чи Кам'янка-Бузька-Львів через село Верене, ми будемо мати дуже багато людей, тому що там йде село Батята, чи велике село, Красичин, Жалдець, Верене одні другі, Туринка, В'язова. Ну, є для привізника зацікавленість повинна би бути. Погана дорога – одна з причин, чому немає сполучення із Виринами, пояснює чиновниця Жовківської райадміністрації. Каже, навесні планують її відремонтувати. Щоправда, грошей у місцевому бюджеті на новий асфальт немає. Та й маршрутка у Вирини – компетенція обласної ради. Кажуть, що при проведенні конкурсу будуть мати розмову з перевізниками і будуть туди запроваджувати маршрут. Тому що ми хочемо, щоб відновили, і цей маршрут був. Тим часом обласні чиновники переконують, проблему мають вирішити у районній адміністрації. Ми бачимо потреби відкривати додатковий маршрут на Львів, а ми це бачимо як відкриття внутрішньорайонного маршруту. Допоки чиновники між собою вирішують, хто має організувати маршрут у Вирини, селяни й надалі щодня долають десятки кілометрів, щоб дістатися до цивілізації. Христина Гашенко, Лариса Зубенко, Юрій Голубінка. Подробиці телеканал Інтер, Львівська область. Невдале пограбування у Дніпрі. Двоє чоловіків проникли у квартиру, але власники несподівано повернулися. І єдине, що змогли зробити – зачинити злодіїв у помешканні. Вибратися ті спробували через вікно, зробивши мотузку із простирадла. Утім, конструкція не витримала. Один грабіжник упав на навіс над під'їздом, інший не став випробувати долю і залишився у квартирі. Його затримали. Знімати крадія з навісу довелося рятувальникам та лікарям. На нож. Адже через отримані травми сам він спуститися не зміг. Грабіжника госпіталізували, а після курсу лікування на нього чекає суд. В Ізраїлі урядова криза. Парламент оголосив про саморозпуск і призначив дату дочасних виборів. Причина – розбіжності між коаліційними партіями. Про що йдеться, дізнаємося від Антона Готліба.
Нинішньому парламенту залишилося працювати 9 днів. 2 січня його буде розпущено. Після довгих нарад і бурхливих обговорень рішення нарешті ухвалили. В країні відбудуться дострокові вибори. Я зустрічався з лідерами коаліції. Ми домовилися ухвалити закон про розпуск парламенту і про те, що дострокові вибори пройдуть на початку квітня. Термін повноважень уряду – 4 роки. Нинішній мав працювати до листопада 2019-го. В Ізраїлі уряд коаліційний. Лідер партії, що перемогла на виборах, стає прем'єром і формує Кабмін, до складу якого входять представники різних політичних сил. Під час створення уряду кожна партія намагається вибити додаткові привілеї для своїх виборців. Тож нинішня коаліція із самого початку тріщала по швах і весь час перебувала на межі розпаду. І головною перешкодою для подальшого її існування став закон про призов ортодоксів. Чиновники в Мінфіні отримали розпорядження почати підготовку компенсацій для ультраортодоксальних партій після того, як закон буде затверджено. І ми не дозволимо, щоб ті, хто ухиляється від служби в армії, отримували гроші від держави. Це не просто гроші, а наші з вами податки. Нам набридло чекати і відчувати, що нас тримають за дурнів. Еш Атід проголосує проти урядового закону про призов. Після виборів Кабмін, який я очолю, доб'ється ухвалення закону про призов у ЦАХАЛ без будь-яких угод. Прийшов час змін. Представники світських партій вимагали ухвалити закон про призов релігійних громадян на військову службу без якихось умов. Представники ортодоксів цьому всіляко опиралися і блокували ухвалення інших законів. Ситуація, вочевидь, зайшла у глухий кут, і лідери коаліції ухвалили рішення про її розпуск і призначення дати дострокових виборів. Голосування відбудеться 9 квітня наступного року. Ми вже страждаємо від падінь на світових ринках, а тепер існує ще й внутрішня невизначеність, обумовлена достроковими виборами. Тому що насправді Нетаньяху при владі все останнє десятиліття, і, звичайно, якщо з якоїсь причини йому доведеться піти у відставку, можливо, ми отримаємо новий режим, нову економіку, можливо, новий економічний порядок денний. Ринок не любить невизначеність, яка обумовлена цим рішенням. Майбутній уряд отримає непросту спадщину. Складна ситуація у сфері безпеки. На півночі йде військова операція. Неспокійно на кордоні із Газою. В економіці теж не все гаразд. У бюджеті з'явився дефіцит. Життя в країні дорожчає. Фондові ринки відреагували на повідомлення про майбутні вибори передбачувано падінням основних індексів. В історії Ізраїлю не було випадку, щоб уряд пропрацював повний термін – 4 роки. Нинішня коаліція вирішила не порушувати цю історичну традицію. Парламент залишається працювати у технічному режимі. Буде обговорювати та приймати закони, які вже було винесено на голосування та щодо яких у коаліції немає протиріч. Антон Готліб, Сергій Ауслендер, подробиці. Близькосхідне бюро телеканалу «Інтер». У Брюсселі дійшли згоди щодо заборони одноразового пластику. Лідери Євросоюзу підписали тимчасову угоду, яку навесні має затвердити Рада ЄС. Коли запрацюють нові правила і що саме потрапило під заборону, розкаже Олена Абрамович. Ні вушним паличкам, одноразовим пакетам, тарілкам, виделкам, ложкам, соломинкам, а ще паличкам для розмішування цукру в гарячих напоях та контейнерам для їжі на виніс. Саме ці предмети становлять 70% сміття, що потрапляє у море, заявили в Брюсселі. Тільки пластикових пакетів щороку у ЄС використовують близько 100 мільярдів. По 200 на громадянина. А щоб така турбинка сама розклалась, потрібні століття. То чи не краще її просто заборонити? Ми вибрали 10 одноразових предметів із пластику, які найчастіше використовуються, і заборонили їх з вимогою замінити екологічнішими матеріалами. Другим кроком має стати створення стандартів якості для пластикової упаковки. Тому що зараз, навіть якщо ми захочемо відправити на переробку упаковку, наприклад, з-під сиру, то це часто неможливо, бо їх якість і склад всюди дуже відрізняється. Заборона не почне діяти миттєво. Зміна правил гри традиційно у ЄС забирає роки. Єврокомісія сформувала цю пропозицію понад півроку тому. Після численних обговорень на різних рівнях питання врешті узгодили. Залишилось формальне голосування уже навесні. Після цього держави-члени матимуть 2 роки, аби внести зміни у національні закони. А чи запрацюють вони, уже залежить і окремо від кожного європейця. Мушу визнати, що потайки, я сподіваюся, що громадяни будуть тиснути на уряд, на нас теж, вимагаючи дій з узгоджених рішень та подаючи хороші нові ідеї, як доглядати за нашою планетою.
Дискусія про шкоду пластику у Євросоюзі не нова. Раніше країни вже взяли на себе зобов'язання в рази зменшити використання одноразових пакетів. Десь магазини змусили підняти на них ціни, десь замінити на екопластик чи папір. А громадяни пильно стежать, чи впроваджуються екозакони. Французи, наприклад, збираються подати в суд на свій уряд за бездіяльність у боротьбі з кліматичними змінами. Відповідна петиція за 2 доби зібрала понад 1 мільйон підписів. Франція взяла певні зобов'язання, але не виконувала їх. До речі, реальність кліматичних змін задокументована. Ми знаємо та бачимо наслідки. Є реальні свідки, які можуть продемонструвати наслідки для свого професійного та повсякденного життя. Тому ми хочемо діяти. Ми збираємося відкрити цю дискусію, аби правосуддя змусило французьку державу вжити заходів. Активісти налаштовані на перемогу, адже у ЄС уже був прецедент. Наприклад, суд у Нідерландах змусив Амстердам значно прискорити терміни зі скорочення викидів парникових газів. Позов подали від імені 900 громадян, і суд відхилив усі заперечення уряду. Олена Абрамович, Вадим Свиридонов. Подробиці. Європейське бюро телеканалу «Інтер». Півмільярда доларів за життя американця. Саме стільки суд США постановив стягнути з Північної Кореї за загибель студента Отта Вормбіра. Як це рішення може вплинути на лідера КНДР Кім Чен Ина, розповість Олексій Пшемиський. Взяття в заручники, тортури та вбивство. Суд у Вашингтоні поклав на владу КНДР усю провину за загибель Отто Ормбіра. У січні 2016-го студента університету Вірджинії затримали у Пхеньяні, куди він полетів як турист. Влада КНДР звинуватила Отто у спробі використати пропагандистський плакат із готеля. Півтора року 22-річного американця тримали у в'язниці. Без права на адвоката та зв'язок із рідними. Врешті Отто у Північній Кореї засудили до 15 років важкої примусової праці, але потім під тиском світової спільноти відпустили додому. Утім, у США його доправили при смерті у комі. Як стверджують лікарі, Отто не міг бачити і чути, а його мозок фактично не функціонував через нестачу кисню. Після ганебного судового процесу диктаторський режим засудив Отто до 15 років важких примусових робіт і відправив його додому у США, важкопораненого та при смерті. Через кілька днів він помер. Ще тоді президент США звинуватив диктаторський режим КНДР у тортурах, а офіційно Вашингтон додав Північну Корею до списку спонсорів тероризму. Саме це дозволило заочно засудити владу країни. Окружний суд Коламбії виніс вердикт на тлі погіршення американсько-північно-корейських стосунків. Минулого тижня у Пхеньяні заявили, що призупиняють ядерне роззброєння, поки США не виведуть частину військових із Південної Кореї. Не виключено, що рішення про розплату 500 мільйонів доларів, яке в Пхеньяні виконують навряд чи, тепер дає США можливість пригрозити лідеру КНДР Кім Чен Іну черговими санкціями. Мова може йти в першу чергу про часткову зупинку співпраці між банками Китаю та Північної Кореї, що відчутно вдарить по експорту Пхеньяна. Чергові переговори між КНДР і США мають відбутися на початку січня. Із Вашингтона Олексій Пшемиський, Сергій Єрьомінко, Американське бюро телеканалу «Інтер». Компенсація 80 років по тому. Берлін виплатить матеріальне відшкодування євреям, яких дітьми вивезли із Німеччини. Батьки відправляли їх за кордон після так званої кришталевої ночі, аби врятувати від нацистів. Тетяна Логунова продовжить. Паулю Кестеру 93. Він вже багато років живе у Сполучених Штатах. До Америки чоловік переїхав із Швеції. Але майже щодня згадує свою батьківщину – Німеччину, яку він покинув підлітком. Що старшим я стаю, то більше думаю про те, що сталося. З віком ми всі багато згадуємо минуле. Коли Німеччиною прокотилися єврейські погроми, Паулю було 13. Батьки вирішили вивезти хлопчика, аби врятувати йому життя. Мене відправили до Швеції, вона прийняла 500 дітей. У нас були знайомі у цій країні, і я потрапив до групи. Це врятувало мені життя. Цю рятувальну операцію назвали «Кіндертранспорт», аби врятувати єврейських дітей від нацистів. Їх вивозили до Великої Британії, Швеції та Швейцарії.
До початку Другої світової війни з Німеччини, Австрії та анексованої Гітлером Судетської області були евакуйовані 10 тисяч дітей. Більшість з них більше ніколи не побачили своїх батьків. Рідні були вбиті в нацистських концтаборах. 80 років потому Німеччина хоче вибачитися і виплатити дітям, які були змушені тікати, символічну компенсацію у розмірі 2,5 тисячі євро. Про це домовилися організація Claims Conference і німецький уряд. Це, звісно, не компенсує і не замінить те, що ми втратили, але це один із небагатьох способів, яким Німеччина може показати, що не забула і, сподіваюся, не забуде історію. За даними єврейських організацій, сьогодні живими залишилися близько тисячі з евакуйованих напередодні Другої світової дітей. Більшість з них живуть у Великій Британії. Тетяна Логунова, Павло Лисенко, подробиці, німецьке бюро телеканалу «Інтер». Великобританія повністю оновить міграційну політику. Після Брекзиту зміни торкнуться і українців. Адже Лондон каже, що тепер буде дивитися не на країну походження, а лише на рівень професійності мігрантів. Якими будуть нові правила, розповість Світлана Чернецька. Будівельники, покоївки, працівники на фермах – професії, що не надто цікаві самим британцям. Проте дуже привабливі для жителів Східної Європи, зокрема і України. Зараз отримати робочу візу українцям нереально. Лондон боїться заохочувати низькокваліфікованих працівників, щоб ті раптом не стали тягарем для держави. З кожним роком дедалі важче знаходити людей, які б у нас працювали. 95% нашого персоналу – вихідці зі Східної Європи. І нам потрібно докладати зусиль, аби знайти їх у Британії. Втім, після Брекзиту все стане інакше, обіцяють в уряді. Іноземним робочим спростять отримання візи до країни. Щоправда, видаватимуть її лише на рік, потім обов'язково рік перерви на батьківщині, а далі можна знову приїжджати до Лондона також на рік. Одна з найбільших змін міграційної політики – це зняття обмежень для працівників з високою кваліфікацією, як лікарів чи інженерів. Нині преференції мають громадяни Євросоюзу. Але після Брекзиту талановиті українці матимуть такі ж шанси отримати роботу у Британії, як і європейці. Окрім того, знімуть ліміт на візи для висококваліфікованих іноземних спеціалістів. Зараз до країни впускають не більше 20 тисяч на рік, а планують коригувати за необхідністю. Фундаментальними будуть зміни для висококваліфікованих працівників. Ми хочемо забезпечити, щоб роботодавці мали доступ до талановитих людей по всьому світу, аби змогти складати гідну конкуренцію іншим державам. Втім, заковика все ж є. Вона полягає у встановленні мінімальної зарплати. Тобто, якщо мігрант отримуватиме менше 30 тисяч фунтів на рік, візи йому не бачити. А ця сума вдвічі перевищує мінімальну заробітну плату Україні. Це дуже сумна новина, адже зарплатний поріг надто високий. Більшість із нас ніколи б не могли переїхати до цієї країни, якби цей поріг був встановлений раніше, я в тому числі. Зато тепер я власник бізнесу і надаю роботу британцям. Найбільше від такого нововведення може постраждати система охорони здоров'я, де зарплати значно нижчі за 30 тисяч на рік і де найбільше потребують допомоги іноземних спеціалістів. Home Office, це аналог МВС, обіцяє переглянути обмеження по зарплаті і дуже вірогідно, що поріг трохи знизять. Світлана Чернецька, Сергій Дубінін, подробиці, британське бюро телеканалу «Інтер». Тисячі людей з усього світу приїхали відсвяткувати Різдво до Ватикану. Паломники зібралися сьогодні зранку на площі перед собором Святого Петра. Традиційно Папа Римський привітав усіх присутніх з великим християнським святом. У своїй промові понтифік побажав світові братерства, зокрема і між різними державами. Папа Римський попросив злагоди для усіх регіонів світу, охоплених конфліктами – Сирії, Ємену, Корейського півострову, не оминув увагою і України. Нехай же новонароджений Господь принесе полегшення любій Україні, яка з нетерпінням прагне знову повернути тривкий мир, який усе ще не настав. Лише з миром, який шанує права кожного народу, країна зможе піднятися після страждань, яких зазнала, та відновити гідні життєві умови для своїх громадян. Запевняю у своїй близькості християнські спільноти цього регіону та молюся за те, щоб там будувалися братерські та дружні стосунки. На батьківщині Христа, на березі океану та в умовах шатдауну. Як у різних країнах світу зустрічали Різдво за григоріанським календарем. Про це у нашому огляді.
тисячі людей з усього світу з'їхалися святкувати Різдво до Вифлеєма. Через рекордну кількість паломників вперше за кілька років усі номери у місцевих готелях заброньовані. У храмі Різдва Христового латинський патріарх Єрусалима П'єр Батіста Піцабалла провів святкове служіння. За віруваннями християн, саме на тому місці, де згодом побудували храм, народився Ісус. Чимало людей, понад 10 тисяч, відвідали святу месу і в соборі Святого Петра у Ватикані. Папа Римський привітав усіх із Різдвом та закликав надавати перевагу духовному над матеріальним і не забувати про бідних та знедолених. Головна ялинка США знову засяяла, попри шатдаун. Гроші на ремонт ілюмінації різдвяної красуні поблизу Білого дому виділив приватний благодійний фонд. Знову увімкнути святкові вогні вдалося увечері перед Різдвом. Кілька днів тому на головній ялинці країни невідомий пошкодив різдвяну ілюмінацію. Полагодили її не одразу. Через призупинення роботи уряду грошей на це не знайшлося. Тому майданчик із різдвяним деревом просто закрили. Ялинка на піску та Санта-Клауси у купальниках. Австралійці відзначають Різдво на пляжах. Тисячі людей зібралися на березі океану у Сіднеї. Люди переодягаються у літні варіанти різдвяних костюмів, плавають, серфінгують та фотографуються на тлі ялинок. Працюють на пляжах лише рятувальники, та й то на Різдво лише на волонтерських засадах. Кажуть, сьогодні на австралійських пляжах збирається чи не найбільше відпочивальників за увесь рік. У Берліні на Різдво теж влаштували святкове купання у місцевому озері Оранке. Щоправда, температура води у ньому не перевищувала 5 градусів. Це не зупинило кілька десятків відчайдухів, які одягнули святкові купальники і занурилися у холодну воду. Деякі з них не зраджують цій традиції уже кілька десятків років. У німецьких моржів навіть є своя спільнота. До різдвяного плавання вони готуються ще з початку осені, загортовуються та пірнають у воду щотижня. Різдво на воді. На березі міста Олександрія в американському штаті Вірджинія відбулося святкове водне шоу. Його учасники, окрім Санта-Клауса, там були також олені й ельфи, показували свої викрутаси на водних лижах перед глядачами, що зібралися на березі. А тим часом Грінч, викрадач Різдва, намагався завадити свято, проте очікувано йому це не вдалося. Це одна з найтриваліших різдвяних вистав у світі. Її показують вже 33 роки поспіль. В Іраку Різдво оголосили державним святом. Тепер його відзначатимуть щороку 25 грудня на загальнонаціональному рівні. Цей день буде святковим вихідним не лише для християн, а й для всіх громадян. Ірак – мусульманська країна, але зараз там живе понад 300 тисяч християн. До 2003 року їх було майже 1,5 мільйона, але через війну люди виїхали з країни. Овочі як мистецтво. Незвичайну різдвяну виставку влаштувало у мексиканському місті Оахака. Там змагаються найкращі майстри з різьби по редису. Звідки бере початок така дивна традиція, розповість Віталія Кошмірук. Замки, тварини та навіть фігури святих – усе з редиски. У мексиканському містечку Оахака продовжують стару різдвяну традицію. Щороку тут влаштовують виставку виробів із найбільш поширеного у цій місцині овоча. Місцеві називають свято просто «Ніч редиски». Ніч редиски влаштовують вже 121 рік. У цей час майстри демонструють свої роботи. Спершу овочі просто збували на різдвяних ярмарках, а потім один із місцевих чиновників закликав прикрашати і самі редиски. Цьогоріч вирізблені червоні овочі на виставку привезли більше сотні майстрів та садівників. Місцевий різдбяр Луї вирізав вченого Стівена Гокінга у візку. Каже, жодних сюжетних обмежень не було. Головне – використовувати органічні матеріали. Існує правило, під час виготовлення фігурок не можна використовувати синтетичні матеріали або будь-які продукти машинного виробництва. Єдине, що дозволяється – це овочі та дерев'яні зубочистки. Багато майстрів вирізали фігурки просто на фестивалі, щоб ті простояли довше. Редиска на свіжому повітрі швидко в'яне, тому біля прилавків шикувалися величезні черги. Відвідувачі хотіли побачити інсталяції, доки вони свіжі. Я вперше бачу, як редиску перетворюють на художній виріб. Це справжня дивовижа. Мистецтвом стає те, що ніколи ним не було. Я подібного ще не бачила. Свято започаткувало у місті ще у 19 столітті, та саме незвичне ремесло походить іще з часів колонізаторів, які привезли до Мексики редиску. Рослина прижилася, але у сухому ґрунті коренеплід виростав великий та непропорційний. Однак саме завдяки формі та розміру редиска виявилася зручним матеріалом для різьбярів. Віталія Кушмурук, телеканал «Інтер». Це всі новини на сьогодні. Теплого вам вечора і до зустрічі.